Маріупольський драмтеатр переїжджає на Закарпаття і відновить свою роботу в Закарпатському академічному обласному українському муздрамтеатрі імені братів Шерегіїв. До Ужгорода прибула виконуюча обов'язки директора Маріупольського драмтеатру і вже розпочала роботу в напрямку відновлення роботи закладу. Перший крок – це відновлення документів, що були знищені через ворожу атаку на будівлю театру. Наступний – переїзд до Ужгорода та залучення до роботи артистів, що через війну роз'їхалися по різних містах і країнах. Першою постановкою Маріупольського театру стане вистава про Василя Стуса. Були зроблені перші кроки. Я подала заяву в поліцію про втрату початок штампів, електронних ключів, первісної бухгалтерської документації і так далі, матеріальних цінностей. І тепер чекаю відповіді з поліції. І потім вже через декілька днів будемо робити наступні кроки по відновленню документації. Понад місяць на базі юридичного факультету УЖНУ працює Центр правової підтримки, де надають безкоштовну допомогу людям, постраждалим через війну. За цей період по допомогу звернулися близько 1500 осіб. Від 40 до 60 осіб кожного дня звертається на ту лінію. З різних питань – це і питання оформлення гуманітарної допомоги, оформлення виїзду за кордон, оформлення правильного звернення до військкоматів, навіть дзвонять з-за кордону щодо статусу біженця, хто там має бажання отримувати. Тобто з різних питань їм надається фахова допомога, залучаються до роботи і нотаріуси, юристи, міжнародні юрисконсульти, професійні адвокати, судді, з правоохоронного блоку теж долучаються туди фахівці, щоб надати якісну правову допомогу. В обласному музеї імені Бокшая продовжує працювати постійна виставка «Продаж книг закарпатських авторів». Письменники та журналісти долучилися до благодійної ініціативи та надали свої роботи. Бажання взяти участь у виставці виявили львівські та івано-франківські автори, а кількість книг постійно поповнюється. Виручені кошти підуть на допомогу нашим захисникам – 128-й окремій гірсько-штурмовій закарпатській бригаді. У кожного з нас свій фронт. На фронті знаходяться наші хлопці, які женуть ворога з нашої країни. Ми знаходимося в тилу, це наш культурний фронт. І тому кожен на своєму фронті робить те, що він вміє, те, що він може. Наше завдання – створювати якомога більше творчих майданчиків, для того, щоб митці могли реалізувати себе. А кожна гривня від тієї виставки продажу, яку ми отримуємо, яка буде перерахована на Збройні сили України, це є наша підтримка і теж наш вклад в перемогу. На травень місяць закарпатських аграріїв повністю забезпечили паливом. 20 суб'єктів мали договори з постачальниками нафтопродуктів, а ще 48 відповідних договорів не вкладали. Для їхніх потреб зарезервували паливо – близько 160 тонн. Ми ще на початку травня місяця зібрали їхню потребу у паливу, і станом на сьогоднішній день кожне з фермерських господарств області розуміє, де йому придбати паливо, і він має гарантований об'єм, який зарезервований під всі фермерські господарства області. Вони чітко розуміють, де його вони будуть фізично отримувати, і для того, щоб у них протягом травня місяця жодних питань не виникало. До червня місяця ситуацію з нестачею пального врегулюють шляхом ввезення нафтопродуктів із-за кордону.